Вітання всім телеглядачам. Мене звати Ярина Марків. Тиждень добігає кінця, на календарі п'ятниця, 24 квітня. В ефірі інформаційний випуск «Новин час». Коротко про головне. ПЛР-тестування. Очікування результатів. Відновлення автодоріг. Реконструюють. Співочий талант. Юна вокалістка. Закінчуються запаси. Переливання крові. В Україні наразі надскладний час. Війна триває по всій території країни. Медики борються з підступною хворобою. Та в той же час воїни протистоять ворогу на Сході, де не припиняються обстріли. У порівнянні з попередньою добою кількість порушень режиму припинення вогню російськими окупантами 23 квітня збільшилася майже вдвічі. Прес-центр ООС у ранковому зведенні повідомляє про 15 обстрілів із забороненої зброї, що були зафіксовані у четвер. Наслідком ворожих обстрілів минулої доби стало поранення трьох наших воїнів-захисників. Також, за інформацією Львівської ОДА, 23 квітня у зоні ООС загинув боєць 128-ї окремої гірсько-штурмової бригади Андрій Альошин. Населений пункт та обставини, при яких помер військовий, наразі не повідомляються. У п'ятницю, 24 квітня, на засідання позачергово зібралась Верховна Рада України. Йшлося про скасування закону про регламент та зміни до закону щодо безпеки використання ядерної енергії. Питання децентралізації, ефективної роботи парламенту, недопущення зловживань бюджетом та безпеки на дорогах. Сьогодні на позачерговому засіданні Верховна Рада ухвалила ряд важливих рішень. Парламент не дав дозвіл скасувати закон, який дає можливість ефективно виходити з ситуації, коли роботу парламенту блокують величезною кількістю поправок. Народні депутати також не дозволили скасувати закони, які є завершальними у процесі децентралізації. Сьогодні ВР утворила тимчасову слідчу комісію Верховної Ради України з питань розслідування оприлюднених у ЗМІ фактів можливих корупційних дій посадових осіб органів державної влади, які призвели до значних втрат дохідної частини державного бюджету України. Також ВРУ на позачерговому засіданні 24 квітня ухвалила закон України щодо штрафних балів, який змусить водіїв відповідальніше ставитися до безпеки на автомобільних дорогах. Участь у роботі Верховної Ради України взяли і народні депутати від Закарпаття – Василь Петьовка, Роберт Горват, Валерій Лунченко та Владислав Поляк, які голосуванням підтримали важливі законопроєкти. В Україні за минулу добу зафіксовано 477 нових випадків коронавірусної хвороби COVID-19. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.00 24 квітня в Україні 7647 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 193 летальні, 601 пацієнт одужав. Щодо Закарпаття, то в області підтверджено 30 нових діагнозів COVID-19, з них 4 – медичні працівники. Загалом на Закарпатті зафіксовано вже 260 випадків коронавірусної інфекції. 30 осіб одужали. У МОЗ повідомили, що в Україні можуть розпочати масове тестування і ІФА-діагностику на антитіла до коронавірусу, які вже проводять у Німеччині та Сполучених Штатах Америки. Про це розповів головний санітарний лікар України Віктор Ляшко в ефірі одного з центральних телеканалів. Цитую. «Я думаю, що найближчим часом буде масове тестування населення саме на наявність антитіл. Це буде показувати, перехворіли чи не перехворіли люди на коронавірусну хворобу, чи є імунітет». Чиновник також наголосив на тому, що наразі для виявлення коронавірусу в організмі використовують полімеразну ланцюгову реакцію – ПЛР-тести. Однак, за його словами, їх не можна використовувати постійно, адже можна потрапити у перші три дні інкубаційного періоду, коли цей тест буде неінформативним. Відтак, для визначення наявності імунітету до коронавірусної хвороби використовують ІФА-методи. До нас в редакцію звернувся житель Тячева, який вже більше 10 днів не може отримати результати свого ПЛР-тестування. В чоловіка на початку квітня виявили COVID-19. Пролікувавшись в стаціонарі в Тячівській районній лікарні і вже подолавши найскладніший етап недуги, чоловік виявив бажання долікуватися вдома з умовою самоізоляції. І от 13 квітня його та членів його родини протестували на COVID-19, але результати вони чекають до сьогодні. Детальніше розкажуть мої колеги. Пан Сергій симптоми COVID-19 у себе виявив ще наприкінці березня. Звернувся до сімейного лікаря, і той направив його на обстеження. Висока температура, кашель і хрипи в легенях спонукали медиків розмістити хворого на стаціонар до Тячівської районної лікарні. Додамо, що перед поступленням до медустанови на прохання самого пацієнта був проведений експрес-тест, який показав негативний результат. При виписці, знову ж на прохання моє, у мене були відібрані
був відібраний експрес-тест. На жаль, він показав позитивний результат. Оперативно я був зразу ж ізольований в лікарні в інфекційному відділенні в окремій палаті під наглядом медсестри і лікаря. 6 квітня від мене відібрали аналіз на ПЛР. 8-го фактично вечором отримали результат. Він був позитивний, я знаходився на ізоляції. Пролікувавшись кілька днів в стаціонарі і потрохи одужуючи, пан Сергій отримав дозвіл від лікаря на продовження лікування вдома. 9 числа було прийнято рішення, оскільки в мене вже 5-й день, нема відсутня температура і будь-які скарги на самопочуття. 9 числа було прийнято рішення відправити мене на самоізоляцію додому, оскільки є можливість вдома бути на самоізоляції, окремі приміщення, окремі санузли, окреме місце для прийому пищі, їди, і я опинився вдома. 13 квітня від пана Сергія та членів його родини, двох дітей, дружини та тещі, якій 71 рік та яка знаходиться в групі ризику, були відібрані тести на ПЛР. З 13 числа по сьогоднішній день нам невідомо, які тести ПЛР, який результат цього є. З чим це зв'язано, мені важко відповісти на це, тому що ми на це не впливаємо, оскільки знаходячись на самоізоляції, я не можу не поїхати в Ужгород вияснити, щоб на звертання до сімейного лікаря, до лікарів із районної лікарні відповіді так я і не почув до сьогоднішнього дня. Цікаво, що шукаючи правди, чоловік звертався і на урядову гарячу лінію. Судячи з того, що результатів до сьогодні нема, реагувати і там не стали. Окрім того, провівши своє невелике розслідування, пан Сергій з'ясував, що тести в той день були відібрані ще в кількох осіб, які до сьогодні також не знають, інфіковані вони чи ні. Мене тривожить ця ситуація по тій статистиці, яка подається у нас в області. Якщо у людини по 9 днів нема результатів ПЛР, але нема у 8 людей в Тячеві, які разом зі мною в той день проходили ці тести ПЛР. 8 людей до сьогоднішнього дня не знають, який в них тест, позитивний чи негативний. Доступу до лабораторії в нас наразі немає, але коментар ми отримали від обласного епідеміолога Вікторії Тимчик. Лабораторія проводить діагностичні дослідження і результати повідомляє лікуючого лікаря. Тільки лікуючого лікаря. Ми не ідентифікуємо, хто це, тому що співпраця йде із медичною мережею. Я зрозуміла, але він каже, що його лікар при ньому телефонували у лабораторію і їм не можуть сказати, де результати тестів. Тобто він і не вимагає, щоб йому надали. Він знає цю всю процедуру і каже, що от вони фактично їм обіцяли там за день-два результати, а вони 10 днів вже не можуть їх отримати. Я вам ще раз повторюю, є лабораторні результати, вони відповідно направляються до лікуючого лікаря, коли зроблені ці результати. Значить, наша лабораторія, вона працює із кінця березня кожного дня, вона не зупинялася ані на один день, і кожного дня тестується від 70 до 100 осіб, може навіть бути тестування. Тобто, і відповідно тестуються у нас хворі, підозрілі і ті особи, які я вже озвучила. Як тільки будуть отримані результати від цих осіб, вони обов'язково отримують про це інформацію від свого лікуючого лікаря. А чи є якийсь термін, протягом якого часу це допустимо? Ну, тобто, чи 10 днів це не забагато, от до того ми ведемо? Якщо це є хворі із ГРВІ контактні, це хворі з ГРВІ контактні? Ні, це ковід. Я розумію, але контактні хворі, да, контактні по ковіду, вони мали ознаки ГРВІ? Ну, оскільки він з ними проживає в одному будинку, то я не знаю, він просто я сказав... Я вам говорю, що які контингенти підлягають на тестування. І якщо ці контингенти підлягали до тестування, то результати вони отримують, як тільки буде можливо, і вони будуть зроблені. Дякую вам дуже гарно. Як можна було почути конкретної відповіді, скільки люди мають чекати на результати тестів, не було озвучено. Ми не хочемо критикувати роботу лабораторії, адже розуміємо, наскільки самовіддано наразі працюють медпрацівники. Проте, який сенс у цих тестуваннях, якщо їхні результати приходять невідомо коли? Постає логічне питання, скільки людей інфіковані насправді, проте все ще про це не знають. У медичному центрі «Діамед», що на Закарпатті, відбулася лікарська відеоконференція, основною метою якої було донести краянам істинну інформацію щодо
коронавірусу, якої наразі не вистачає суспільству і медикам, зокрема. Хто долучився до діалогу та які питання обговорили, Ірина Ковальчук розповість. Сучасні виклики профілактики та діагностики коронавірусної інфекції. Такій актуальній темі присвятили конференцію у медичному центрі «Діамет» в Ужгороді. Інфекція нова, яка не є вивченою. Відповідно, вона розглядається як особливо небезпечна інфекція. І всі дії, які повинні проводитися, як організаційні, так карантинні, так лікувальні, повинні проводитися як при особливо небезпечній інфекції. В процесі вивчення ми набуваємо досвід. Саме для обміну досвідом і знаннями в боротьбі з коронавірусом за круглим столом зібралися фахівці медзакладів Закарпаття. Особливу увагу приділили дитячій захворюваності, яка має тенденцію вкрай до збільшення. Діти часто є безсимптомними носіями великій кількості. Діти являються небезпечними як джерело інфекції. Випадків захворювання серед дітей набагато менше, ніж дорослих. Навіть у нас в нашій області можемо сказати, що приблизно від кількості всіх інфікованих то є 3% діти. Так, перебіг легший, ніж у дорослих. Всі симптоми, які є у дорослих, у дітей зустрічаються 1,5-2 рази рідше. Госпіталізації потребують один із 10, один із 20 медичне лікування. Специфічних якихось противірусних препаратів ми не застосовуємо. Чим більше в часі ми розтягуємо ці моменти, то тим більше можемо опустити з виду зовсім інші аспекти. Наприклад, мова би йшла про здоров'я дитячого населення, і мова би йшла саме за вакцинацію від інших інфекційних хвороб, про котрі сьогодні практично перестало говоритися. Люди сконцентровані в даному випадку на пандемії. На жаль, ускользнуло питання своєчасного дотримання календаря щеплень. Для захисту дітей взагалі треба мати імунний прошарок, який складає 90-95%. Привернути увагу суспільства на те, що необхідно активізувати даний вид діяльності. Приділили увагу важливості захисту медпрацівників та пацієнтів. Зокрема, обов'язково засоби індивідуального захисту, одяг, дезінфекція як рук, так і приміщень, робочих поверхонь і обладнання. Зменшення контакту між людьми за рахунок регулювання потоку, до прикладу, запис, консультування, заключення телефоном. Крім того, закцентувалися на ролі комп'ютерної томографії в діагностиці коронавірусу. Який алгоритм наших дій карантинології? Перш за все, як будь-який інший лікар, ми оцінюємо загальний стан пацієнта, наявність епіданамнезу. Наступний етап. Після виконання обстеження ми визначаємося з основним патерном ураження легеневої паренхіми при нативному скануванні. Обов'язково це є врахування локалізації виявлених патологічних змін. Визначаємо безумовно і стан суміжних анатомічних структур. Це і прилеглої до патологічних ділянок легеневої паренхіми, так і середостіння і інших структур анатомічних. Основне, ми ніколи не забуваємо про можливість наявності у пацієнта альтернативного діагнозу. Найпершими зустрічаються з інфікованими COVID-19 сімейні лікарі, тому обговорили і їхню роль в системі допомоги хворим на коронавірус. Хто потребує цієї госпіталізації? Пацієнти у середньоважкому і важкому стані з ознаками ГРВІ. Вони мають ознаки пневмонії, ознаки дихальної недостатності, тобто у них збільшується частота дихальних рухів понад 20, у них може бути кровохаркання, у них зменшується сатурація крові киснем, тобто менше 94-93. І незалежно від тяжкості стану, госпіталізації підлягають всі пацієнти із групи ризику. Відеоконференція доступна у відкритому режимі, аби не тільки медики, а й пересічні громадяни мали можливість підвищити рівень обізнаності про коронавірус, його профілактику, діагностику і лікування. На вагу золота. У закарпатській станції переливання крові закінчуються запаси. Через обмежувальні заходи, пов'язані з пандемією, донори все рідше навідуються у медзаклад. Дефіцит нині всіх груп. Та попит, на жаль, не зменшився. Ургентні операції, при яких необхідна кров, проводять. Працюють і пологові. Як виходять ситуації закарпатські лікарі, дивіться далі. Температурний скринінг, дезінфекція рук, дотримуючи всіх належних вимог карантинних обмежень, чекають донорів в закарпатській станції переливання крові.
можете звернути увагу на підлогу, де є розмітка відстані донора від донора. І безпосередньо переходимо сюди. Тут є коврик, це засоби. Якщо ми на нього наступаємо, то ваше взуття проводить. Все заради безпеки донорів та персоналу, проте за цілий день Павло єдиний, хто прийшов допомогти. У мене постійна ініціатива, така я часто стою. Думаю, що це мій обов'язок. Тому я до другої дітей. Павла тут знають добре та його чекали, адже він активний донор, приходить на здачу плазми кожні два тижні з перервою. Здає плазму, потім в нього є перерва один місяць, потім знову він здає кожні два тижні, потім має два місяці перерви і так от у нього є цикли. Та, на жаль, від початку карантину нові донори приходять вкрай рідко. Через коронавірус відвідуваність на закарпатській станції переливання крові втричі менше. Лікарі заманюють пацієнтів вже й подарунками та безкоштовним довезенням. Ми навіть проводимо таку акцію для донорів, що хто хоче стати донором в цей час, то отримує подарунок у вигляді кружки або футболки. В заклад приходить кожного разу все менше і менше донорів і запаси компонентів крові. Також наші на сьогоднішній день вичерпані. Наразі в Закарпатській області на вагу золота кров усіх груп. Нагальна потреба четвертої резус плюс. Її потребує маленький пацієнт Ужгородської лікарні. Медики сподіваються, що донори їх почують, а взамін обіцяють справжню безпеку, смачну булочку, гроші та безкоштовний огляд і аналізи крові. Спалювання сухостою на Тячівщині забрало життя 81-річної жінки. Трагедія сталася 23 квітня у селі Терново. В ДСНС Закарпаття розповідають, що в присілку Вишувата і старенька спалювала поруч з городом суху траву та сміття. Однак пожежа розгорілася і син жінки викликав рятувальників. До прибуття пожежників на місці згарища родичі виявили тіло пенсіонерки, на жаль, без ознак життя. Також селяни намагалися самостійно приборкати полум'я, через що син загиблої отримав опіки другого ступеню нижньої кінцівки та у подальшому був госпіталізований до районної лікарні. Наразі чоловік продовжує лікування амбулаторно. Вогнеборцям вдалося ліквідувати пожежу тільки через 2,5 години. Тож, як бачимо, спалювання сухостою на Закарпатті продовжується. Про кількість зафіксованих палінь сухої трави в області з початку 2020 року розповіла нам Наталія Батир. Спочатку 2020 року підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області 746 разів виїжджали на гасіння сухої трави та чагарників на відкритих територіях. Ці пожежі знищили суху рослинність, родючі шар ґрунту, а також вбили всю флору і фауну на площі понад 900 гектарів. Речниця зауважує, що із загальної кількості 61 пожежа виникла у лісових масивах краю. Завдяки зусиллям лісників, місцевих жителів та вогнеборців, полум'я були ліквідовані на початкових стадіях. Вони не перекидались на дерева і не розповсюджувалися на великі площі. Однак 94 гектари сухої лісової підстилки та чагарників все ж було знищено. Жінка також підкреслює, що збільшення штрафів за спалювання сухостою ніяким чином не впливає на громадян. Роз'яснення рятувальників та інших служб ніяким чином до свідомості населення не торкається. За минулу добу з 23 пожеж 16 знову ж таки виникло в екосистемах краю. Тобто можемо констатувати, що пожежі сухої рослинності на Закарпатті продовжуються. Сподіваємося, що невдовзі населення все ж таки одумається і зрозуміє, що безглузда практика спалювання сухої рослинності приносить більше біди та лиха, ніж користі та якої вигоди для населення. Нагадаємо, за спалювання сухостою передбачена адміністративна відповідальність у розмірі понад 6 тисяч гривень, а у декотрих випадках навіть кримінальна. Тож, якщо ж ви стали свідком спалювання сухої трави, листя, деревини чи чагарників, не боріться. Звертайтеся за телефоном 102 і викликайте поліцію. Ще взимку жителі села Великі Лучки не могли почуватись безпечно у своєму рідному селі, адже частим явищем були крадіжки. Проте кілька тижнів тому у населеному пункті пройшло масштабне затримання злочинної групи. Наші журналісти вирішили дізнатись, якою ж є криміногенна ситуація у цьому селі зараз. Більше у сюжеті моїх колег. Ще взимку у селі Великі Лучки криміногенна ситуація була досить складною. Крадіжки стали регулярними, а у селі почастішили візити підозрілих осіб. Є така умовна статистика, що на протязі зимніх місяців або зими у Лучках у тиждень дві крадіжки з проникненням у житло, з тим, що виносили навіть такі речі, як побутову техніку. І це все відбувалося зранку, коли люди, як правило, або були в церкві, або в молитовних домах.
Проте нещодавно завдяки роботі правоохоронних органів ситуація покращилася. Після затримань і спрацювання органів силових, відповідно, крадіжки призупинилися. Або, ну, можна сказати, що вони відсутні вже 3 тижні. На протязі 2 тижнів, знову ж таки, спецвідділи Служби безпеки спільно з правоохоронними, ну, з поліцією, проводили декілька обшуків саме по перевезенню і причетності наших громадян до важких наркотиків, наркотичних речовин і так далі. Місцеві також розповідають, що раніше не відчували себе тут у повній безпеці, особливо ті, хто проживають неподалік від ромського поселення. Були і крадіжки, все було. Село велике, знаєте, то усякоє буває. То зараз на тій вулиці, де я живу, то спокійно, а інде не знаю як. Крадуть безбожно. А так жити можеш, люди хороші, ввічливі, але крадуть, то вже не виносимо. Як крадуть, сильно крадуть по ночам. І ромської, і не ромської. Ми з не мали їх. Ми якби їх мали, та розправа була на місці з ними. Коли як? Є що спокійно, а є ще й неспокійно. Коли як попадався? У мене теж сусіди злодії, мала мрік, тепер з ними проблему. І не лишався, хоч уже і в міліцію заявили, не лишався. Злодійство. Проте зараз кажуть, крадіжки майже відсутні і жити стало безпечніше. Слава Богу, безпечно. Ні, все спокійно. Тут все нормально, спокійно, село любляще, всі конфесії не спорять, моляться, як, ну, всі дружать і все, як має бути. Все. Мені добре живеться, а небезпечно, я б не сказала. Порівнюючи рівень злочинності тут за 3 місяці зими та зараз, різниця суттєва, каже сільський голова. Поменшало нічних крадіжок і різних таких, якщо можна так сказати, незрозумілих зборів, незрозумілих людей. Це перше. Другий момент – це те, що багато кого, хто зараз знаходиться під слідством і утримують у СІЗО і у зоні позбавлення волі. І третій, звичайно, що вечором, якщо на автомобілі, здійснити або просто проїхатися селом вечором на автомобілі, ви не побачите скупчення людей. Звичайно, це є плюс і це є однозначно, ну, десь і людям, і всі замітили, що трохи-трохи легше і нема такої ситуації, коли десь люди бояться вийти на вулицю або бояться пройти там центральну частину нашого села. Повним ходом в Ужгороді триває реконструкція основних вулиць міста. Змінюють не тільки асфальтне покриття, а й встановлюють нові бордюри. Замість кам'яних – бетонні. Такі ремонтні роботи зараз тривають на Капушанській та Анкудінова. Ці старі кам'яні бордюри встановлені в Ужгороді ще за часів Чехословаччини. Вони міцні та не мають терміну придатності. Ними облаштовано майже всі центральні та деякі прилеглі вулиці міста. Проте зараз, під час великого будівництва, їх починають замінювати на нові та зовсім інші – бетонні. Чому ми встановлюємо нові бордюри і нове покриття? По даному проєктному рішенню, якщо ми маємо залишити ці бордюри, які б мали бути, то що зараз обговорюється, ми маємо їх все рівно переставляти і їх дуже важко монтувати, в зв'язку з тим, що вони колеті, біля кожного бордюра треба попрацювати. І, по-перше, не буде він естетично правильно виглядати, в зв'язку з тим, що в нас є бетонна плитка і бетонний має бути бордюр. І тим проєктними рішеннями передбачена заміна їх на бетонні і встановлення бетонної плитки. Бордюри, котрі підлягають заміні, знімають і передають на зберігання до комунального КШЕПу. Тут їх декілька видів з різних вулиць. Вулиці Перемоги, які привезли нам минулі 2 тижні при розбиранні дорожнім підприємством. А тут у нас зараз є з вулиці Льва Толстого, де роблять стоянку. Комунальники запевняють, усі бордюри обліковані та перебувають під надійною охороною. До того ж, вони на постійному контролі в поліції та прокуратурі, котрі частенько приходять в КШЕП з перевірками. Повернення матеріалу, який вони розбирають, дорожні фірми, вони по акту завозяться до нас на підприємство. От ви перед вами бачите, тут стоять зараз завезено з вулиці Перемоги, які передані актом нам. Акти зараз на затвердженні у департаменті міського господарства.
Старі бордюри не втрачені для міста, запевняють у мерії. Кам'яні брили будуть використані за призначенням у майбутньому під час реконструкції старовинних вулиць та площ Ужгорода. Я знаю, зараз йде багато розмов стосовно заміни бордюрів, які є на вулиці Анкудінова. Це бордюри десь 10-15 сантиметрів висотою, які в даний час їх неможливо закріпити між проїжджою частиною і тротуаром, тому що тротуар вище, ніж самий бордюр. Тому ми їх повинні демонтувати, ми їх зможемо використати десь під час проведення капітальних чи поточних ремонтів історичної частини нашого міста. Бетонні бордюри, на котрі замінюють, запевняють дорожники, теж не менш якісні, адже їх створюють за спеціальними технологіями з дотриманням всіх вимог. При правильній експлуатації такі бордюри слугуватимуть багато років. На Ужгородщині пострілами затримали 12 нелегалів, які йшли в Словаччину. Іноземців було виявлено під час патрулювання прикордонників Чопського загону відділу Ужгород. У прес-службі розповідають військові, аби зупинити нелегалів, здійснили кілька попереджувальних пострілів вгору. Усі затримані чоловіки документів не мали. Вони назвались громадянами Афганістану. Зараз встановлюють, хто причетний до переправлення нелегалів. Всіх затриманих буде притягнуто до відповідальності за частиною 2 статті 204.1 Кодексу України про адміністративні правопорушення, незаконне перетинання або спроба незаконного перетинання державного кордону України. 26 квітня Україна згадує про моторошну сторінку власної історії – аварію на Чорнобильській атомній електростанції. Подія, що трапилася 34 роки тому, досі нагадує про себе українцям. Щороку вони вшановують пам'ять загиблих ліквідаторів наслідків цієї техногенної катастрофи, які передчасно пішли з життя заради безпечного майбутнього батьківщини. Зокрема, сьогодні в Ужгороді відбулося покладання квітів до пам'ятної стели на базі управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області. В урочистостях взяли участь начальник управління Роман Гудак і голова ветеранської організації Іван Гондорчин. Спільно вони поклали кошик із квітами до стели та вшанували пам'ять ліквідаторів аварії хвилиною мовчання. На Великдень 19 квітня прямі ефіри служб на національних каналах подивилися понад 9 мільйонів людей. Якщо здебільшого до храмів у цей день приходять приблизно 7 мільйонів. Про це повідомив у ефірі одного з українських телеканалів голова Комітету Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики Олександр Ткаченко. Чоловік підкреслив, що українці ще дивилися прямі ефіри богослужінь у соцмережах та на регіональних телеканалах. Тобто ті, хто хотів провести цей день в храмі, власне, його провели, але онлайн, додав депутат. А це допомогло зберегти здоров'я та життя багатьох українців. До слова, в ефірі телеканалу М-Студіо теж проходили трансляції великодніх богослужінь. Крім того, щонеділі ви можете долучитися до онлайн-богослужіння на нашому телеканалі або ж на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook. Поки туризм, як і ряд інших галузей, на паузі, закарпатські екскурсоводи вирішили допомогти всім бажаючим долучитися до унікальних родзинок нашого краю в онлайн-режимі. Перед Великоднем краяни вже могли побачити, як розцвіли сакури у всіх районних центрах Закарпаття. А вже у цю суботу, 25 квітня, розпочинається новий загальнонаціональний проєкт «Міні-скульптурки наживо». Як зазначають організатори, у цьому заході будуть виходити лайв-стріми з різних міст і країн світу. Кожного разу інша міні-скульптурка – нове місто, новий гід. Але ідея спільна. Кожна міні-скульптурка – це велика історія особистостей, що єднають світ. Вже цієї суботи на українців чекають прямі включення з Мукачева, Турі, Пасіки, Ужгорода, Одеси, Чернівців та Будапешта. Тому організатори закликають всіх охочих пізнати родзинки різних населених пунктів України і світу. Цитую: «Гуляємо безпечно і без кордонів. Зустрічаємося вже у цю суботу, 25 квітня, об 11 годині на Facebook-сторінці «Туринформ Закарпаття». Варто додати, акція відбудеться у рамках проєкту «Вільні екскурсії Закарпаття». У Львові провели перше в Україні весілля онлайн. Наречені Інна та Ігор планували відгуляти свято влітку, але карантин вніс певні корективи у плани закоханих. Пара отримала можливість одружитися через інтернет завдяки перемозі у онлайн-конкурсі про історію кохання. Весілля пройшло неординарно і незвично, але доволі цікаво. Адже всі традиційні заходи, підготовку до свята та його відзначення проводили у дистанційному режимі. На самій церемонії укладання шлюбу були лише ведучий, фотограф і діджей. Батьки наречених були по той бік екрану від наречених, проте за традицією саме вони проголосили перший тост і благословення. Весільний стіл був засервірований лише на двох закоханих, проте до свята Інни та Ігоря долучилися близько 70 гостей з 5 країн світу через інтернет.
Налагодити відеозв'язок вдалося навіть 90-річній бабусі нареченої. Своїм співом вона підкорила серця мільйонів глядачів. Анастасія Балах, 16-річна дівчина з Мукачева, наймолодша учасниця популярного телешоу «Голос країни», вже цієї неділі візьме участь у суперфіналі проєкту. Як готується дівчина до важливого виступу, дивіться далі у сюжеті. Я готуюся і до ЗНО, і до музики, і до суперфіналу, і мене всюди багато. Попри карантин, у Анастасії Балух розпорядок дня зараз досить напружений. Дистанційне навчання чергує із заняттями з вокалу та хореографією. Адже вже цієї неділі дівчина візьме участь у суперфіналі «Голос України». Важко працювати в онлайн-режимі, оскільки це не живе спілкування, і це трошки заважає. Нема тих емоцій, які відбуваються під час репетицій з оркестром, наприклад, де за нами спостерігає наш наставник. З хореографами найважче, оскільки відео запізнюється, і трошки якось треба війти в цей ритм, і важко. До своєї мрії стати учасницею популярного телешоу йшла не один рік, розповідає юна співачка. Кілька разів пробувала себе на «Голосі діти», однак не пройшла. Та все ж здаватися не збиралася. Саме на «Голосі діти» на першому разі, коли я не пройшла, я зрозуміла, що «Голос країни» – це моя основна мрія на майбутні декілька років. Що я повинна бути або на «Голосі діти», або на «Голосі країни». І нещодавно мені виповнилося 16 років, і ми з мамою вирішили спробувати піти на «Голос дорослого», на кастинг «Голосу дорослого». Радості дівчини не було меж, коли їй повідомили, що вона потрапила на сліпі прослуховування вже дорослого «Голосу країни». Я вийшла, я взагалі, я не розуміла, що відбувається, і не вірила навіть в це. Але потім ми приїхали, і ура, наконець-то моя мрія збулася. Співаю я з 3 років в сім'ї, просто на якихось святах. Згодом пішла до музичної школи. Почала займатися цим професійно, якщо можна так сказати. І після того, як мені почало це все подобатися, весь процес, розпівуватися, вчити пісню по кожному реченню, її розбирати на ноти, мені настільки це подобається, що я зрозуміла, що я цим хочу займатися в майбутньому. Дійти до суперфіналу допомогла велика жага до перемоги та титанічна праця, розповідає Анастасія. Серед інших досягнень – безліч перемог на різноманітних конкурсах, серед них і міжнародних. Співаю по 5 годин, і це буває з 10 вечора і до 4 ранку. Коли я вдень займаюся, то вони навпаки. Ми десь зустрічаємося, вони кажуть: «О, ми йшли по вулиці, і ми стали біля вашого будинку, і ми чули, що Настя відкрила вікно, і вона там співає всі пісні. Як класно, ми послухали концерт Насті». Ні, вночі не чують. Ну, а в усіх починаннях Анастасії допомагала найрідніша людина – мама. Вона сама співала зранку до ночі, вона сама нас заставила, щоб ми їй купили мікрофон, що їй треба піаніно, що їй треба колонки. І вона не відходила від своїх, вона дуже така натхненна в цьому. Поставила собі ціль, і вона її добилася. І постійно йде до чогось. Свою участь у проєкті дівчина вважає великим досвідом та першою сходинкою на шляху до великої сцени, яку мріє підкорити. California gone. You found the light in me that I couldn't find. So when I looked in, дівчина дуже сподівається на підтримку від своїх прихильників під час суперфіналу. Зі свого ж боку обіцяє викластись по максимуму. Всім привіт, я Анастасія Балах, я фіналістка 10-го ювілейного сезону «Голос України». Прошу підтримати мене у благодійному суперфіналі, який відбудеться 26 квітня о 9:00 на телеканалі 1+1. Всі вилучені кошти підуть на боротьбу з коронавірусом та на допомогу медикам. І пам'ятайте, весна переможе. І Закарпаття теж. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке.
Безпека понад усе, захист медиків. Перший врожай полуниці. Куди збувати? Не сакурами єдиними, мукачеве у квіті. Наразі це все. Ми з всією командою «М-студіо» бажаємо вам хороших вихідних. Дякую, що обираєте нас. Бережіть себе, залишайтесь вдома і до нових зустрічей.